Свіжий суп чи борщ та гарячий чай для безхатченків. У Шостці четвертий рік поспіль узимку готують безкоштовно людей, які потрапили в складні життєві обставини. Рівно об 11:00 для безхатченків Шостки відкривається безкоштовна їдальня «Просто неба». Сьогодні відвідувачів до десятка. Ви це перший рік тут харчуєтесь? Ні. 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 Я тільки перший рік. А звідки ви дізналися, що тут є, так, що тут годують? Сказали нам. Сказали, я вас пішов. На вокзалі прийшли жінки і сказали, що приходьте тут сюди обідати. Віктор Гавриленко прийшов сюди вперше. Дякую большое, дав вам всім Бог здоров'я. Ось, так могли б приготувати спеціально для нас. Перед тим, як готувати, запитують про вподобання. Перевагу відвідувачі надають першим стравам – гарячому чаю. Кажуть, що приготувати, і ми те готуємо. Сьогодні у вас що? Суп ячневий. І чай з булочкою. З плюшкою. Кличуть останнього відвідувача. Андрій, ми опаздуємо, більше не опаздуй. Ці акції ми практикуємо вже 4 роки. Коштів буде стільки, скільки потрібно буде коштів. Сума буде поповнюватися, якщо буде необхідно. На одну порцію з бюджету міськради витрачається 15 гривень. Кількість порцій на одну людину не обмежують. За словами Ольги Ткаченко, приходять не лише безхатченки. Тетяна Лось, Віталій Коровко. На часі новини.